Дніпряни несуть квіти і лампадки на місце страшного удару, де минулої п'ятниці під час атаки загинули 5 людей. Місцеві жителі з жахом згадують події. Пані Ірину з-під уламків врятував її онук. Була вдома, роздався вибух, в 11:30. Вийти не змогла, двері заклинило, мене звільняли. Дуже гарні люди були. Тут і Люда жила, і Свєта. Ой, не можу говорити. Пані Алла з чоловіком Ігорем виносять з квартири вцілілі речі. Жити у цьому будинку вони, на жаль, більше не зможуть. Поки тимчасово оселилися у друзів. Коли прийшла комісія, подивилась, сказала, дом восстановленню не підлягає. На місце події оперативно прибули всі служби, надавши необхідну допомогу. Зараз люди займаються збором документів для отримання коштів на оренду житла. І волонтери, і їжа, і якийсь фонд нам теплі покривадла давали, фонарики, USB, закриті окна. У жінки потрощені відразу дві автівки, а уламками скла пошкоджено всю побутову техніку. В гараж, оце він накрив цей гараж, і оце з моїми машинами зробили. Одна доньки, одна моя була. Отак зруйнована наша мебля, отут вона стояла, і оце все літіло сюди, стукнуло в ту стінку, і там ванна все завалилось і зламалось. Тут був шкаф. Шкаф з моєї літератури, яку я любила, читала. І ото вікно на мене, ось бачите, стоїть вікно, оце о. Оце упало там, де я лежала. І я підскочила, я не знаю, як воно мені ще по голові не дало. Тут стояв шкаф, всі двері отак завалились. І ми вибиралися з-під тих дверей і босиком по цьому склу бігли. У квартиру також потрапили уламки ракети та обпекли чоловіку спину. Оце такий шматочок звідтіля. Теж до нас прилетів. То ще, і такі шматочки наші сусіди з другого поверха теж має безліч. Також суттєво постраждала квартира сусіда жінки. Наразі чоловік перебуває у лікарні. Він лежав на цьому дивані, оці ящики прилетіли, і він каже, мене перевернуло, він головою сюди, а то його аж туди перевернуло. І тільки те його і спасло, бо оці ящики вже підвинули, щоб тут ходити можна. Ну, забило. Дуже забило його, там і руку поранило, і ногу, і зараз він в лікарні знаходиться. Станом на зараз у лікарнях знаходяться 6 постраждалих. Серед них 2 дитини. Одна дитина має середній стабільний, а інша перебуває у важкому стані, однак має позитивну динаміку. Стан дорослих – середній. Найбільші руйнування, звісно, були в Новокадетському районі, це в районі вулиці Васюка. Там було пошкоджено 10 покрівель житлових будинків. 2 будинки були пошкоджені до такого стану, що вони не є умов, там немає умов для проживання мешканців. Будуть ремонтувати і замінювати пошкоджені покрівлі, які були пошкоджені внаслідок вибухової хвилі. На позачерговій сесії виділили кошти на це додаткові. Аліса Антонюк, Борис Єфімов, Дніпро ТВ.